Близько 12-ї години дня третій поверх Львівської обласної клінічної лікарні почав диміти. Рятувальники стрімголов кинулися виводити звідти персонал і пацієнтів. Евакуювали майже 500 осіб. На місце події були й мої колеги. Вони ж вам і розкажуть більше подробиць. 17 одиниць спецтехніки та близько сотні рятувальників. Горить дах Львівської обласної клінічної лікарні. Через сильну задимленість вогнеборці не можуть знайти осередок займання, тому пацієнтів почали ліквідовувати. Дим відчутно на весь район. Всі в паніці. Відвідувачі залишають територію медзакладу. Пацієнтів переводять до інших відділень і лікарень. Білі шкалати рятують найнеобхідніші предмети зі своїх кабінетів. Вогнеборці підіймаються на дах лікарні. Повністю ліквідувати пожежу надзвичайникам вдається не одразу, адже перекриття дерев'яні, які ще й зверху покриті очеретом, воно легко спалахує. Вогнем охоплено 200 метрів квадратних горищного приміщення. Були подані туди стволи, 8 стволів на гасіння і 2 стволи лафетних через підйомники наші. Заходимо всередину медзакладу. Звідусіль тече вода від пожежних насосів. Очільник медустанови каже, дах має більше ніж 100 років, і вогнестійкою рідиною його теж ніхто не обробляв через брак коштів. Тішаться, що все обійшлося без втрат. Всю дороговартісну апаратуру забрали, а пацієнтів, які потребують стаціонарного лікування, зазначають, повернуть назад до лікарні. На момент пожежі в корпусі знаходилося 276 пацієнтів, 135 відвідувачів було тут на першому поверсі. Всі хворі є евакуйовані. З них 12 було важких, вони переведені в першу реанімацію. Решта пацієнтів, які потребують стаціонарного лікування, переведені в інші відділення. Сидить ніби на голках і пан Дмитро. Чоловік привіз свою дружину на процедуру гемодіалізу. Однак через такий форс-мажор не знає, що ж робити. Зазначає, лікарі пообіцяли, що за необхідності процедури будуть проводити і вночі. Чекаємо на команду. Бо то серйозний відділ, гемодіаліз має працювати сьогодні, а без того не обійтись нам нікуди. Як не буде гемодіалізу, то біда буде. Чекаємо. Вже включили живлення, запасне включили вже. Якщо буде нормально все, то будемо працювати зараз. Що стало причиною займання, наразі з'ясовують правоохоронці. Валерія Паненко, Роман Бучко, «Правда тут».